Волонтери акції «Я святий Миколай для маленьких мрійників» другий рік поспіль втілюють дитячі мрії. Нагадаємо, вчителі та вихователі навчальних закладів збирають листи до Миколая від тих діток, які не мають сім'ї або їхня сім'я не може подарувати їм бажане. Та нещодавно збір листів було припинено, щоб кожен бажаючий допомогти зміг забронювати листа та відправити подарунок. З нетерпінням чекали чудотворця у Сасівській ЗОШ. Діти мають відчуття отої радості, того бажання і віри у святого Миколая, віри у доброчесність, віру у те, що мрії збуваються. Це дуже чудово для наших діток, тому що особливо цим дітям не вистачає отої, кажуть, радості, того почуття віри, задоволення, які вони мають, яке вони мають сьогодні. В цій школі навчаються семеро дітей, яким, на жаль, сім'я не може подарувати диво. Всі 7 листів зі школи та 50 особисто зібраних втілила в реальність місцева жителька, волонтерка пані Марія. В цьому плані мені допомогли мої подруги. І мені дуже приємно, що я змогла допомогти діткам. Це просто поклик серця. Учні ж подарунками вражені. Миколай приніс їм все, чого бажали. Я просив Миколая, бо мені приніс ручки, тоті олівці з резинком, альбом, і конфету, і мандарини, і тоті навіть мають теплі. І як приніс? Приніс. Да, і ти радий? Ай. Я просила теплу блузу, книжку і ляльку. Все, що ти хотіла? Так. Ти задоволена? Так. Далі подарунки поїхали до Чинадіївського дитячого будинку. Там дітвора також вже зачекались. Вихованці закладу навіть підготували невеличку розважальну виставу, в якій чорти вкрали місяць, а діти з янголами та іншими героями намагались його знайти. Кожен рік одне й те саме. Негайно вирушаємо на землю, щоб зіпсувати свят. Ходімо! І святою молитвою, Божою помочю, наказую негайно віддати місця! Ви були чемні, старалися, так? Так. Да. Святий Микола цілий рік дивився, хто був слухняний, хто трішки не був слухняний, але сьогодні маємо надію, він завітає до всіх. Миколаєві помічники не тільки зі Сваляви та Закарпатської області, а ще й з різних куточків України відправили подарунок для кожної дитини. Це велика справа, справа людей, не тільки наша, тому що вклади досить такі великі, там були подарунки такі досить дорогі. Люди зробили все, що могли, щоб були дітки щасливі. Ми будемо публікувати, щоб всі бачили. Хто отримав свої дітки, отримали подарунок. Ну і я бажаю всім, щоб як можна більше брали участь в таких благодійних, щоб вони мали змогу. От що я бажаю, щоб люди мали змогу долучатися і робити такі справи, тому що це чудово. Кожен з діток отримав те, про що мріяв, а просили вони небагато. Чехол, повербанк, зарядне, навушники, бісер, бо я дуже люблю робити щось із бісера. Ну і більше такого нічого. Розмальовку. Я просив от Миколая собі утертки, бо я люблю ремонтувати. Я хочу стати або столяр-паркетник, або автомеханік. Робити добрі справи легко. Головне – бажання. Дякую, Миколай.